Учора, 26 травня, в селі Ржавинці трапилось ДТП із потерпілими. Так, 23-річна водійка автомобіля ВАЗ-2107 не впоралась з керуванням та з'їхала у кювет. У результаті автопригоди постраждала кермувальниця та 40-річний пасажир легковика. Потерпілих госпіталізували для надання необхідної допомоги. Наразі транспортний засіб вилучено. За фактом ДТП слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.